і існує у театрі. Ну і почалося звернення, і був зведений у 1960 році. Приблизно так він і виглядав, як я проїжджав біля нього. Я якраз виїжджав от з тої дороги, от з цієї, і отак от об'їжджав з бокової сторони, було видно, як тут бігали люди, ну з цієї сторони, які вибігали з драмтеатру. Мені дуже складно згадувати цей момент. Був момент, коли прямо переді мною прилетів снаряд. Я не знаю, що то було, але дуже страшно було. Тоді, коли я побачив зруйнований драмтеатр, чесно, я заплакав дуже сильно. В мене до сих пір таке відчуття, що коли я повернусь в Маріуполь, він буде таким же. Там був бомбосховище, і тому люди, які жили поруч з цим драмтеатром, вони приходили до туди, щоб сховатися. Люди збиралися і купувалися, щоб якось вижити, тому що води не було, їди не було, все потрібно було доставати. Слышали, як ці взриви. Потом узнали, что это драмтеатр. Надпись «Дети» я тоже помню, площадь помню, много людей было.